Вітаю вас, шановні друзі, на телеканалі «Київ». Традиційно ці порі ми розпочинаємо нашу передачу «Київ Лайв». Для вас із задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Ми сьогодні будемо говорити про столичний метрополітен, про київську підземку. Різні нюанси і розвиток, і оновлення рухомого складу, і всі проблемні моменти, які, давайте відверто говорити, всіх нас і цікавлять, і турбують. Але ж найголовніше, знаєте, ну, не окреслити проблему, а зрозуміти, чому вона має місце. І як та чи інша проблемна ситуація, я б так би сказав би, вирішується. Якими темпами, в які строки, тощо. І з задоволенням представляю людей, які прекрасно розуміються на цій тематиці. Це Наталія Макогон. Вона є радницею начальника комунального підприємства «Київський метрополітен». Пані Наталі, доброго вечора. Добрий вечір. І Віктор Виговський, він є заступником головного інженера комунального підприємства «Київський метрополітен». Пане Вікторе, доброго вечора. Добре. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої бесіди. Переконаний, вам є що сказати, що запитати. Тож ми абсолютно відкриті, як і завжди, і чекаємо на вашу активну участь у нашій дискусії. Я взяв топ-тему, яка сьогодні, ну, фактично в усіх засобах масової інформації, інтернет мається на увазі, що з 31 жовтня цього року київський метрополітен повністю виводить з обігу жетони. На вашу думку, шановні, наскільки це обґрунтовано, логічно і на часі, скажімо так. Пані Наталія, вам слово, прошу. Так, дивіться, ну, справа в тому, що тут є вже закон України про електронний квиток, який був прийнятий Верховною Радою в 2017 році. Після цього всі міста почали переходити на електронні засоби оплати. І, власне, за цим і Київ прийняв теж своє рішення про перехід на смарт-квиток, на електронний квиток, єдиний, який має діяти у всіх видах транспорту. Зараз ми маємо досить непростий перехідний період. Що стосується метрополітену, він, напевне, навіть трохи важчий, ніж в наземному транспорті, тому що в нас є достатньо великий діапазон і квитків різних, і карток, ну і жетон, до якого люди за 20 років користування звикли. Звикли, так, ви праві. Якщо ми візьмемо всі види оплати, які зараз у нас існують, то жетон 100% не електронний засіб оплати і буде виведений в першу чергу. Угу. Тобто 30 жовтня – це останній день жетона. І, користуючись нагодою, я закликаю людей не стояти в чергах, уже змінити собі спосіб оплати, вибрати, якщо ви разово користуєтесь, користуйтесь мобільним телефоном, додатками зараз, банківськими картками. Тобто, в ногу з часом, скажімо так. Або карткою метро, або єдиним квитком, який вже продається і на станціях метро, і онлайн можна купити, тому що жетону не буде, і вже залишилось тільки 2 місяці до того, як його не буде. Ну, от, ну і, власне, немає необхідності тратити свій час на чергу, на, ну, на нерви, не знаю. Пане Вікторе, ви користуєтесь метрополітеном самі? Звичайно. А от бували у вас такі ситуації, коли ви підходите, наприклад, там, ну, їдете там, з друзями, з, я не знаю, ну, зі знайомими, вони там десь трошки подалі, ви говорите, нас двоє, а вам говорять, що ж, один давай, жетон. Давайте сюди, так. Один жетон в одній руці. Жетон один. Скажіть, ну от можна встати в чергу і знову простояти, і можна хоч отак, от, знаєте, де написано, оскільки я користуюся щодня і сюди, і де завгодно, суто метрополітену, мені це подобається, це я вам відверто кажу, ніде не написано, ніде я не бачив, що людина, простоявши 4 черги, її відмовлять на 5-й раз в отриманні жетону. В чому логіка, на вашу думку? От, що скажете сьогодні? Може, я все ж таки продовжу, це більше моя Давайте тема. Я тоді до двох, а ви вже по профілю раз, будете, так би мовити, визначати, що вам ближче. Так. В чому логіка? Дивіться, ми розуміємо, з яким масштабним пасажиропотоком ми працюємо, і розуміємо, як складно людям відмовитись від того старого, до чого вони звикли, але відмовитись доведеться. І відповідно до того, як зменшується час до останнього жетона, ми зменшуємо і місця, і можливості його використання. В тому числі обмежуємо і кількість продажу саме в касі. Раніше в нас працювали автомати, потім ми відключили автомати. Так. Зараз поступово переводимо турнікети тільки на електронні засоби оплати проїзду. Ось там в кінці місяця вже повністю станція Дніпро буде працювати без жетонів, вже Нивки один вестибюль працює, Позняки один вестибюль працює, тобто поступово ми відмовляємося. Тобто, ну, на жаль, наші люди, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з якимись ментальними моментами, але звикли стояти в чергах і досі, незважаючи на те, що є інші способи, все ж таки стоять в чергах. Я вам скажу, що я роблю своїми... Звичка більше.
Як ви вважаєте? Я вам скажу, що я роблю зі своїми гостями. У мене в гаманці, ну, треба буде, я вам після передачі покажу, є дві картки метро, які я поповнила по 100 поїздок. Ще коли це було по 4,50. Коли я всім писала в Фейсбуці, друзі, в нас міняється тариф, ви можете поповнити по 4,50. Всі ви, звичайно, знали раніше про це все, ніж ваші... Всі знали, це відкрита була інформація. Та, ми писали це в Фейсбуці, писали на... Писали заздалегідь, да, на всіх сторінках, що всі бажаючі можете поповнити. Це все зрозуміло. І коли до мене приїжджають гості, я їм даю картку і кажу, дивіться, ви можете їздити, просто користуйтеся цією карткою і їздіть. Добре, так, щоб пан Віктор же ж не мовчав, хоча як користувачі ми все можемо тут сказати, я як взагалі користувач такий, пересічний, як кажуть. Все ж таки про оновлення рухомого складу, і про вагони, і про якість їх, так, і про запчастини, і про от рух такий вперед. От ми ж про один рух вперед говоримо, да, що ми йдемо, маємо принаймні йти в ногу з часом. Що з цим? Як на сьогодні ситуація виглядає, що планується? Прошу. Ну, ми всі знаємо, що у нас київський метрополітен працює з 70-х років, і рухомий склад, який ми маємо на цей час, він також є із 70-х років, але, як показала практика, ці вагони у нас найбільш міцні, і вони дали нам можливість провести їх модернізацію, ось яка пройшла не так давно. Всі ми знаємо, зараз крюківські вагони безпосередньо, які вже мають оновлені технічні характеристики, і є модернізованими, курсують у нас на Святошинсько-Броварській лінії. Але, на жаль, це все не вічно. І з точки зору і техніки, ми маємо необхідність в оновленні рухомого складу. Тобто ми частину модернізували, тепер ми йдемо по шляху, тому що нам потрібно після модернізації оновити рухомий склад і придбати певну частину вагонів, які будуть нам на заміну тих, що зараз будуть списані і відслужили свій ресурс, і тих, які будуть використані на нових дільницях метрополітену. Який зараз відсоток оцих нових вагонів і тих, які, ну, старі, назвемо так, навіть якщо вони і міцні? Весь інвентарний парк київського метрополітену налічує біля 800 вагонів, 124, а модернізованих у нас 140 вагонів. Ну, небагато так, щоб в порівнянні, але і немало, давайте відверто скажемо. Було з чого почати, тепер далі потрібно це продовжувати. От я дивлюсь на цю ручечку, пригадую свою відпусточку. Це відео, так? Да? Я б теж хотіла пригадати. Так, от я от про оцей квиточок. Він не електронний жодний, він паперовий. Ти його там клац-клац, валіде зробив, завалідував. І їздиш і трамваями, і автобусами, і метрополітеном. І все, і проблем немає. Турнікетів немає, до речі. Так, турнікетів немає, але є штрафи по 60, по 100 євро, які тримають крутіше будь-яких турнікетів. Це так. Єдиний на сьогоднішній день в Київському метрополітені штрафні санкції не передбачені. І єдиний штраф, який ви оплатите, це вас повернуть до каси і попросять оплатити поїздку. Так? Тобто, і тому, коли приводять приклад європейських метрополітенів, то чомусь люди досить часто замовчують інші важелі, які там працюють. Насправді, в Європі система інакше трошки побудована. І є єдина база жителів Євросоюзу. Якщо ви проштрафилися на якихось громадських моментах, проїзд в транспорті, не знаю, там не там переходили дорогу, так, їхали так, на червоне світло, вас заносять до бази як неблагонадійного громадянина. Ви отримуєте кредит, але під вищий відсоток. Да? Ви не зможете щось оформити. Вам скажуть, ну, сорі, ви трошечки проштрафилися, ви давайте виправляйтеся, тоді побачимо. І тому це людей стримує набагато більше, ніж турнікети або якісь інші заходи. Пане, ну, Вікторе, люди, знаєте, таки, ми приїжджаємо в Європу і стоїмо всі такі чемні. Пане Вікторе, я, знову ж таки, не по вашому профілю, а суто як користувач користувачу. Я от коли бачу, да, от цих молодих людей, які от перестрибують, да, і побігли, ви знаєте, ну, от, я ж не буду тут якусь там суб'єктивну точку зору висловлювати, але враження в мене складається, що в них все нормально, 8 гривень знайдеться, якщо треба. Да? Це просто від ментальності залежить, на вашу думку, просто від людини, да, очевидно. Те, що ми бачимо, це більшою частиною саме так. Люди безпосередньо молоді, які там, може, себе якось позиціонують, а може, якось вважають за необхідне чи доцільне. Але вони, так, коли так себе позиціонують, очевидно, так само вважають, що вони йдуть, крокують в ногу з часом. В Європу йдуть. В Європу йдуть. В них таке я там стрибаючих молодих людей не те, що не бачив, там їх і близько немає. Вони так ідуть в ногу з часом, а в Європі так ідуть в ногу з часом.
які нас перегнали років так на 100. От, як ви думаєте, чому там тут стрибають, а там не стрибають? Ну, це я вас хочу запитати. Бачите, я думаю, я то думаю. От, ви ж знаєте відповідь. Я просто тому знаю. Що є певні важелі, які стримують, а в нас їх немає. Це стосується насправді не тільки Києва. Хамство, воно є хамством. Да, воно всюди, як би ви його не називали, і воно не виправдовується. Це так. Нагадаю нашим глядачам, 223-09-71, будь ласка, це наш телефон, долучайтеся до нашої дискусії. Вагони безпечні наші? З точки зору руху, з точки зору користування, звичайно, безпечні. Ми зі своєї сторони забезпечили максимально безпечну роботу метрополітену і стабільність руху. Тому ми для користувачів, для пасажирів пропонуємо якісні послуги, які дають можливість киянам і гостям міста безпосередньо точно в час прибути в те місце, в яке вони розраховують. Багато в засобах масової інформації свого часу було дискусій таких запеклих, я це так м'яко, з приводу підвищення тарифів. Да? І от щодо того, скільки все ж таки з цього тарифу пішло саме на оновлення. Бо люди ж хочуть якість мати, а сплачувати хочуть менше. Ну це якби і логічно, правда? Але в порівнянні з тим, що я от пригадав країну, там 2 євро 60 євроцентів коштує проїзд, то це, вибачте, на слові, оце 8 гривень, як би це багато не звучало, да, крапля в морі в порівнянні з 2 євро 60 центів, правда? То частина ж пішла на отакі, скажімо, потреби, да, з цього підвищеного тарифу. Прошу, будь ласка. Знаєте, є такий літератор Густав Водічка. Є він такий, да. Зовсім от недавно у нього вийшла книжка, де він пише, що релігія нашого народу чекати безплатного чуда. Угу. От, це приблизно так само. Коли тариф змінився, на те були об'єктивні причини. І на сьогоднішній день тариф нам дав можливість заплатити зарплату людям без затримок і підвищити її на 30%. При цьому, при тому, що в нас заробітна плата на сьогодні в метрополітені середня, навіть трошки вища, ніж по Києву, ми не можемо набрати персонал. Яка середня зарплата? Середня зарплата... Хочу зрозуміти просто, це ж... Так, у нас зараз середня зарплата на рівні 15-16 тисяч гривень. Угу. При цьому ми не можемо набрати персонал. Навіть так. Навіть так, тому що люди їдуть в Європу, відкрита єврозона, де без будь-якої відповідальності, яка потрібна для роботи в метрополітені, ви заробляєте більші гроші. Ну, тобто люди відверто кажуть, ми їдемо на $1000. Я назбирав яблук, мені заплатили за місяць. Я покрутив гіпсокартон, мені заплатили за місяць. Ну, а так, тут так, мені так. треба пройти медкомісію, мати багато інструкцій, чіткий робочий день, вимоги, ну, тобто, те, там, не знаю, там, когось підмінити. Ну, тобто, багато-багато треба чого зробити, щоб стабільно працювати. Люди цього не хочуть, люди завжди шукають десь спокійніше, легше, без будь-яких відповідальностей, да, де менше відповідальності, це нормально. Ви, як заступник головного інженера, трошки от таку складову візьму, бо це такі речі, які я от зараз вас запитую, це, знаєте, це не те, що мега актуально, це настільки на часі, як от мій телефон або ручка отут на поверхні. От оці от в нас, ми тут про стрибаючу молодь, да, з вами говорили. Є ще та молодь, яка чіпляється, от, люблять, да? Теж, такі, як би цензурніше висловитися, не буду навіть і пробувати, бо одні вирази, да, такі от, відповідні в голову приходять. Якось можна зробити так, щоб не чіплялися? Не ставали між вагонами, не їздили, там панти оці всі не колотили, да? Вибачте за непарламентський сленг. Або не залазили туди, а потім не зносили їх вже. Інші люди, да? Після того, як вони туди самі залізли, а інші їм допомагають вже злізти. Ну, ви розумієте, я про що. Якось можна це врахувати? Може, якось, ну, зробити щось? Прошу. Ну, з технічної точки зору, звичайно, чим більше ми будемо робити таких заходів, які не дозволяють, наприклад, їм здійснити свої наміри, тим більше вони будуть вишукувати якісь нові, інші, да, можливості для того, щоб свою там мрію чи своє бажання дійснити. Але ми зі своєї сторони зараз практично де бачимо, де зі своєї сторони відслідковуємо можливі оці прояви, то ми з технічної і з організаційної точки зору вживаємо всіх заходів. Але як бачимо, все рівно знаходяться бажаючі, які десь пролазять, якимось чином стрибають, і потім наслідки від цього. Ну, я додам, що більше наслідків від таких випадків на
в наших колег на «Укрзалізниці». Вони робили статистику, і по минулому році, це от літні місяці, коли в дітей канікули, а там група ризику – це 13-16 років, було до 16 випадків в місяць. Тобто це електричка, куди можна залізти. Якщо ще в метрополітені є поліція, ну, якби є тунель, де ти розумієш, що габарит можна пройти. Я просто мав на увазі цю наземну частину, да, коли воно від Дніпра йде туди, на лівий берег, або від Видубичів, наприклад, до Славутича теж, там через міст. Ну, є різні, да, герої. Тому, герої, да? Я ж кажу, в нас є ще поліція, яка контролює цю ситуацію. На «Укрзалізниці», там, де великі протяжності між станціями, цього немає. Ну, звичайно, там ситуація, звичайно. Ну, якби, розумієте, ви не загородите. Тобто, якщо тато і мама дитині в голову не вклали, то ніякі загорожі реально не допомогли. Я просто зараз, ми вже долучаємо до нашої розмови нашого шановного глядача. А щодо мрії, да, бути крутим, шановні, от колись класик казав, що рано чи пізно ми всі там будемо, да? То давайте краще якомога пізніше. Да? Всі ми там будемо, але давайте якомога пізніше, да? От, бажати таку мрію. Да? Та просто зараз стільки здійснити екстремальних видів спорту, що і ми так от вистачає їх дійсно. Хочеш реалізуватися, відірватися, будь ласка, да. Екстрім-парки є, да, все, що завгодно. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Слухаємо вас уважно, шановний або шановна. Алло, добрий день. Добрий вечір. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Сергій. Так. Я нещодавно приєднався до телепередачі, подивився, почула ця чудова жіночка. Так. Я вибачаюся, не маю можливості знати, як до неї звертатись. Пані Наталія. Вона тільки що сказала, що платить 15-16 тисяч зарплат у метрополітені. Так. І каже, що ця зарплата дуже мала, що наші громадяни їдуть в Європу, заробляють гроші, крутять болти, гайки, все таке інше. Угу. Ну, я думаю, що метрополітен не дуже бідна організація. Заможна організація, яка могла б набагато більшу зарплату для своїх працівників зробити. Шановний, от, ви висловили свою позицію, ви сказали, я думаю. А я спілкуюся дуже часто з представниками бюджетної комісії Київської міської ради. Да. Ну, з головою, я його прекрасно знаю, з першим заступником голови, я його ще краще знаю. І коли я час від часу ставлю запитання про метрополітен, то мені говорять про ті дотації шалені, які йдуть з бюджету міста на метрополітен. Це не закид, це інформація, яку я оприлюднив, бо я це чув від перших осіб, да? Ну, по лінії Київської міської ради. І бачу сьогодні інформацію, коли готувався до розмови, що у 2019 році є заява, метрополітен планує в два рази збільшити дохідність, да? І закінчити рік, ну, якби без збитків. А оці дотації, вони ж очевидно, ну, як от людина правильно за великим рахунком ставить запитання, як такий транспорт, де 1,5 мільйона щодня користувачів, може бути збитковим? Але ж він якось же збитковий, правда? Угу. Ну, дивіться, людина... Роз'ясніть ці моменти. Так, звичайно, людина запитала про зарплату, то я скажу так, ми би хотіли платити нашим людям більше. І ми би з радістю це робили. Але ми є комунальники, і є якби середня, скажімо так, планка зарплати по комунальному сектору. Так. Так? Якщо взяти, наприклад, метрополітен, ми важливе підприємство, ми усвідомлюємо свою важливість. А якщо, наприклад, в метрополітенів це зарплата 10-15 тисяч гривень, а вчителя 8, то хто важливіший? Так? Тобто має бути якийсь середній баланс. І цей зараз сьогодні середній баланс, це не тільки в метро така проблема. Київ-Зеленбуд, Київ-Пастранс, всі комунальники, всі державники, всі це розуміють. Вчителі їдуть на заробітки. Це ж не тільки тому, що ми метро, і в нас там всі роз'їхалися. А тому, що в країні всі їдуть, візьміть статистику, це офіційна статистика. Чому метро збиткове? В 2015 році ми вперше вийшли в нуль за останні, здається, 15 років. Після того в 4 рази зросла електроенергія, і ми знову пішли в такий мінус приблизно 300 мільйонів гривень. І дотації метрополітен не отримує. От дотації в класичному розумінні, що таке дотація. Метрополітен отримує компенсацію за пільгових пасажирів, і тільки за 10 категорій пільговиків міста Києва. Держава не дотує. У нас є 17 категорій пільгових державних, яких ми перевозимо, і не отримуємо за них кошти ніякі, нуль отримуємо. І є 10 категорій пільгових міста Києва, за які ми отримуємо компенсації. Ніякі додаткові там дотації є ще в
вирівняння тарифу, але таких от дотацій, якихось допомоги, крім передбачених нам коштів, метрополітен не отримує. І другий момент. Так. Більшість людей що роблять? 1,5 мільйона беруть і множать одразу на 8. Я теж люблю цю арифметику, цифри виходять скажені, і ти прям ним радієш дуже. Але насправді в нас, по-перше, кожен четвертий пасажир, як я сказала, пільговик. По-друге, більшість пасажирів користуються знижками. Вони їздять по 6,50. Не така виходить геть, і сума виходить зовсім не така. Арифметично, да, як помножити на 8, ну якби і зовсім по-іншому все. Я рахував, скільки токійський Діснейленд дає грошей на день. Я нарахував десь 2 мільйони 200 тисяч доларів. Більше ніж київський метрополітен за півроку. Але коли я подивився, що таке, і які там видатки йдуть на світло, на ці всі речі, то я теж потім зрозумів, що з цих 2 мільйони 200 тисяч на день залишається, ну, менше. Немало, але менше. Я хотів би, шановні друзі, шановні гості і шановні друзі, долучити до нас Олену Кравченко. Вона є експертом соціальних питань. Пані Олено, доброго вечора, як ви мене чуєте? Я вас бачу навіть. Добрий вечір. Дуже гарно вас чую. Пані Олено, такий аспект, як доступність метрополітену для людей з обмеженими можливостями і щодо все ж таки пільгового проїзду, пані Наталя щойно говорила, що категорій чимало. Отут хотів би, щоб ви оці аспекти висловили свою точку зору. Слухаємо вас уважно. Так, ну, я вважаю взагалі, що доступ метрополітена, до метрополітена пільгових категорій, зокрема інвалідів, дуже незручний, тому що пандусів не вистачає, лише на деяких станціях є ліфти, завдяки яким можуть інваліди скористатися метро. От, крім того, вводиться нова реформа, що вже не будуть жетони, а буде якась картка проїзду, да? Ми чули про це. От, я думаю, що цим порушуються права споживачів, порушується закон України про захист прав споживачів. От, і крім того, ми бачимо, що якщо взяти, наприклад, станцію вокзальна, якщо проїжджати через станцію вокзальна, там завжди черги, жетони дають в руки по одному або по два. Ну, тобто для соціальних категорій, тих, які нам приїхали, гості Києва, а хтось може приїхав до Києва там лікуватися, взагалі це метро дуже недоступне. І 8 гривень ціна, я вважаю, за висока для наших категорій, якщо брати наші заробітні плати, наше пенсійне забезпечення, 8 гривень – це достатньо висока ціна на сьогодні в Київському метрополітені. Таким чином, мені здається, що Київ стає негостинним, да, для гостей, які приїжджають до Києва. От, крім того, хотілося б сказати щодо цих жетончиків. Тобто жетончики змінюються вже, я не знаю, там то були зелені, потім поміняли на сині, на сірі. Нема покращення самих послуг в метрополітені. Зато змінюють жетончики, змінюють карточки, змінюють порядок оплати. Вже там на деяких станціях метро люди не зможуть купити жетони, не зможуть скористатися таким правом. Тобто обмежуються права споживачів. Ну, власне, так я бачу. Ну, ви так сказали на 3 передачі наперед. Оце все можна обговорювати. Я щиро дякую вам, пані Олено, що були з нами на зв'язку. Експерт соціальних питань Олена Кравченко щойно висловлювала свою позицію. Шановні, реагуйте, будь ласка. Купа таких моментів, ну, ми вже половину з вами і торкнулися, але тим не менше, от, не гостинним стає. Якраз, власне, ну, більше про доступність Віктор Михайлович розкаже, про ті кроки, які ми робимо в цьому напрямку. Пані Олена трошки, ну, якби змішала разом різні тематики з приводу соціальних категорій, то якщо ми говоримо про пільговиків, яких 27 категорій, у них безкоштовний проїзд. Тому ці 27 категорій – це кожен четвертий пасажир. Так. Його не цікавить ні жетончик, ні картка метро. У київських пільговиків є картка киянина, у загальноукраїнських пільгових користується посвідченням. Так, що пан Віктор теж сказав, щодо доступності. Пандуси, ліфти є ще. Саме так, да. Щодо доступності. Тих країнах, які... Я згадував, прямо цей ліфт, пумс, і ти на першому поверсі, вірніше, на першому, на нульовому, яка різниця, ліфт. Залежить, якої глибини станції. Ну, це, мабуть, питання пов'язане також
дещо із тарифом, як казали, що 8 гривень – це дорого чи дешево, багато чи мало, але для того, щоб ми займалися і забезпечили доступність осіб з інвалідністю до метрополітену, ми знову ж таки повинні мати кошти. І ці кошти ми отримаємо безпосередньо з тарифу в якійсь частині. А щодо станції метрополітену і їх облаштування або забезпечення доступності, то ми в останній станції, які будували, це було в 2013 році, забезпечили доступність для осіб з інвалідністю. З 2013 року по цей час, ну, по 2018 рік, у нас практично будівництва не було, був тільки капітальний ремонт станції Лівобережна, ми всі його також знаємо, і та станція забезпечена повністю для доступу осіб з інвалідністю. А я ще, знаєте, який випадок бачу в нашому метрополітені, навіть здивувався, приємно. Коли на станції метро Позняки людина була на візочку, працівник метрополітену з неї сів, завіз її, допоміг, а потім, по-моєму, чи на Кловській, чи на Печерській, допоміг їй виїхати. А потім спустилися зверху працівники метрополітену і допомогли цій людині на ескалаторі піднятися вгору. Як би це б не звучало, але це я бачив на власні очі. Тому говорити, що у нас взагалі вже все так, ну, я б тут теж, шановні, би не взявся. Тому що треба, ну, як кажуть, дивитися отак. Як воно є, так воно і є. Шановні, в нас є глядач, ми долучаємо до розмови глядача, далі продовжимо. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. От мені цікаво, ви ведете розмову тільки за оплату, за проїзд, так? А в метрополітені є ще інші, як то кажуть, прибутки. Реклама. Так, не все ж так зразу. От, наприклад, ви так хочете. На Зеленій гілці. На кожній станції метрополітену відчинені крамнички в службових приміщеннях, м'ясо, колбаса і все таке інше. Оце цікавинка, яку ви озвучили. Це ж прибуль. Шановні, ми дякуємо вам. Просто, знаєте, є от торт та тортик, а є от родзинки. То я так ці родзинки знімаю, як кажуть, поволі, так, щоб не все зразу. Тепер дивіться, все ж таки реклама. Є такі станції, які просто немає сантиметру, не плюнеш, як кажуть, щоб в рекламу не потрапити. Ну, і невже ця реклама не дає прибуток? Наші глядачі, напевно, будуть здивовані, але від реклами метрополітен отримує 0 гривень і 0 копійок. Є рішення Київської міської ради, це рішення депутатів, власне, які представляють київську громаду. І відповідно до цього рішення рекламою в місті Києві займається комунальне підприємство «Київреклама». Під землею, над землею, бікборди, вивіски, це все в повноваженнях одного підприємства. І відповідно до цього воно укладає договори. Ми, як і інші підприємства, виступаємо третьою стороною балансоутримувачем відповідних матеріалів. І більше ні на що ми не впливаємо. Куди ці гроші йдуть? Від реклами в метрополітет? Тут, напевне, потрібно уточнити в «Київреклами». Тобто вона вам робить щось з цих грошей? 0 гривень. 0 гривень, 0 копійок. 0 гривень, 0 тобто, копійок отримує метрополітет. Тобто вид транспорту, який є подекуди безальтернативний, давайте відверто скажемо, 1,5 мільйон, ну так тому є що люди, це так. Є люди, які користуються тільки тролейбусами. Почекайте, людина в метро, знову ж таки, може помиляюсь, це ж якби не позиція, це точка зору, це думка. От до секунди, до хвилини можна розрахувати, скільки тобі часу треба від будинку до станції, потім до роботи, наприклад, чітко можна розрахувати. Жодних заторів. Ви кажете, наземний транспорт, а затори, так, розумієте, я до чого? Ну, це залежить, кому як зручно, так. Тобто так виходить, комунальне підприємство, яке ні копійки не дає метрополітену. Де ці гроші, треба в них запитати, я думаю, я переконаний, в нас буде можливість це запитати в одній з наступних передач. І виходить так, реклами купа, 1,5 мільйона користувачів щодня, подекуди, я сказав, безальтернативний вид транспорту для людей, вам копійка жодна не капає. Ну, це якось дивно, правда? Від реклами не капає. Абсолютно. Ну, дивіться, я виходжу з того, що в нас є Київрада, яка має всі повноваження встановити, від яких видів, ну, не знаю, заробітку повинно отримувати підприємство, від яких повинно отримувати місто і куди, які кошти спрямовуються. Шановна Київрада, давайте так вже трошки відходьте від виборчої кампанії до Верховної Ради України 9-го скликання. Повертайтеся з відпусток, будете приходити сюди, шановні депутати Київської міської ради. Ну і готуйтесь. Перед тим, як перерватися на рекламу, просто більше хочеться вас запитати, пане Вікторе, ще дуже коротко. Нещодавно був випадок смерті людини на станції метро. І що писали? А писали різне. А писали, не встигли, чогось там не було, крім зеленки там чи бінтів. Це ж безпека так само. Безпека пасажирів,
Це не так стосується конкретно рухомого складу, але це стосується метрополітену загалом. Невже так все теж не дуже добре? Це ж, бачите, я підбираю навіть слова, да, щоб красиво якось висловитися, що людині не встигли надати якусь першу, може просто медичну допомогу. Це як враховується? Бо в метро все може бути. А вибачте, вагітні, а туалети. Теж якось, правда? Ви задаєте стільки питань, не встигав на всі відповіді дати. Тобто це, ми знаєте, скільки в мене? Та ми готові з вами бути до ночі, якщо потрібно. Та нам просто ефір не дасть можливість думати. Так, дивіться, з приводу випадку смерті в метрополітені, на жаль, такі випадки бувають. І не тільки в метрополітені. Щороку, в принципі, в Києві помирає 30 тисяч людей, і це чиїсь родичі, це чиїсь друзі, це чиїсь бабусі, дідусі. І деякі з цих випадків так трапляються в транспорті. У нас є алгоритм дій при таких випадках. Це чергово викликає медичну допомогу, і швидка знає, що якщо щось трапляється в метрополітені, то вона їде на ці випадки швидко. Але в нас є проекти, які ми впроваджуємо, опираючись на європейську практику, разом з громадськими організаціями, разом з активістами. Це встановлення дефібриляторів в метрополітені. Перший такий пристрій вже є на станції Лук'янівська в відкритому офісі поліції. І зараз громадський центр здоров'я міста Києва планує закупити уже виділені кошти ще частину таких пристроїв. І на наступний рік через громадські бюджети планують передбачити кошти на наступну партію таких пристроїв, щоб обладати всі станції. І пан Віктор щось сказав, хоча б як користувач. А що це за випадки, може, ви чули? Які службові приміщення, там і ковбаски, там і шніцеля, там, і штруделя. Це що за... Бачите, я ще не відійшов трошки. Я не знаю, де це чоловік купив ковбаси. Що це за новації такі метрополітени наші? Дещо додам відносно медичної допомоги, що стосується надання її зі сторони метрополітену. Ну, ми, кожна станція метрополітену облаштована медичними аптечками, які безпосередньо мають всі медичні засоби, необхідні для надання першої до медичної допомоги. Ці перелік цих засобів у нас погоджені з МОЗом. Відповідно, ми з своєї практики і з точки зору фахівців забезпечили повністю наявність тих медичних препаратів, які необхідні для надання медичної допомоги. А що стосується ковбасок і так далі, я думаю, що це питання також з серії реклами, може, дещо в іншому контексті. Тому що, знову ж, всі площі, які знаходяться в метрополітені, це, знову ж таки, площі, орендодавцем яких є Департамент комунальної власності. Ми, як балансоутримувач, забезпечуємо зі своєї сторони тільки там розміщення, підключення до інженерних мереж і забезпечуємо вже безпосередньо належний стан цих приміщень. Зрозуміло. Шановні, невеличка реклама, тут вона десь хвилинку чи півтори, не більше. Далі продовжимо розмову і закликаю наших глядачів долучатися до нашої дискусії. Будьте з нами. Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу «Київ Лайв». Для вас працює Сергій Дойко. Ми обговорюємо київський метрополітен, особливості, роботу, специфіку, нюанси, проблемні моменти, перспективи розвитку. Наталія Макогун і Віктор Виговський є нашими гостями. Закликаю вас долучатися до нашого спілкування. Шановні, тут дивіться, ми, значить, поцікавилися на вулицях міста, чи задоволені кияни та гості столиці послугами столичного метрополітену. Як вони ставляться до нововведень? Ну, йдеться про єдиний електронний квиток, відмова від жетонів, те, про що ми з вами говорили. Давайте послухаємо, подивимось, і далі ви відреагуєте. Подивимось. Я пенсіонер, і мені є картка кияна, це дуже класно. Послугами метрополітену, звісно, я користуюсь, і я вже давно перейшов на Київ смарт-карт, яка для мене є досить зручною взагалі. Я користуюсь не тільки в метрополітені, але і у громадському транспорті, таких як тролейбуси, автобуси, трамваї. І також я користуюсь мобільним додатком. Для мене переваги – це те, що я не маю стояти в черзі, щоб поповнити свою картку. Тобто я банально дістаю свій смартфон, заходжу в додаток, у мене вже підв'язана туди банківська картка, та я поповнюю її у два кліки майже. Без жетонів, мені здається, буде краще. Чому? Не треба в черзі стояти.
Є карточка, відмітив, де пішов. Трохи незручно. Я приїжджаю з іншого міста, і без жетонів незручно. Буквально позавчора я потратив багато часу в черги за жетонами. Потім був вимушений взяти карточку. Якщо я виїжджаю, наприклад, в Київ там раз в дві тижні, то я хочу купити пару жетончиків і все. А постійно мені ця карта просто абсолютно не потрібна. Менше пластика. Типа можно использовать билеты, которые будут одновременно на все виды транспорта. Как Европа? Типа вот французскую тему взять. Не буде черги. Будуть карточку взяли, приїхали. Якщо хтось із посторонніх приїхали, карточку взяли, не использовали, здали назад і все. Давайте ми, шановні, Сими, от людина, якщо приїздить з іншого міста, і як от я спілкувався сьогодні з колегами, то спочатку може вона купити цю картку, да, скільки вона там порожня коштує, 7 там, чи 12 гривень, не знаю, а потім її там поповнити. Але якщо вона раз на два тижні приїздить, то, можливо, її жетон би був би і, ну, ефективнішим, да? Але от, ну, от така ситуація. Зараз ви от на це відреагуєте обов'язково. Я просто доєднаю нашого глядача, щоб людина просто довго не чекала. А далі ви це все прокоментуєте. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Це я їздила на протезний завод, де вона знаходиться на Подолі. І на контрактовій площаді виходила, а там екскаватор, а я на ходунках, на колесиках, і не могла туди зайти, а дежурна сиділа і наблюдала. Я тик-тик-тик, і пішла по ступенькам, як таке, як по ступенькам вийшла. Вона наблюдала. Навіть була така ситуація, заходила на перший вагон, метрополіт, перший вагон заходила, люди сидят в вагоне, все, кто-то что-то смотрит, мобилку, кто-то еще что-то, кто-то спит. И вышел даже машинист и помог мне зайти в вагон. Шановна, ми зрозуміли ваше, ну, вашу точку зору. Всі ж, знаєте, люди різні. І от те, що ви говорите, це просто такі випадки життя. Ви знаєте, що в деяких західних країнах, ну, в тих же США, там якось взагалі не модно, да, поступатися місцем. Там взагалі такого немає. Тобто, щоб людина навіть у віці стоїть, і так, щоб хтось комусь там... У нас все ж таки це більш душевно, як кажуть. Але тим не менше. Значить, це людина, якщо рідко приїздить, і, ну, і відреагуйте от на ці тези, звичайно. Прошу. Ну, напевне, найбільша категорія людей – це от якраз от була в бліцах дівчина, яка сказала, що я приїжджаю раз на два тижні, так. Мені було б зручніше купувати жетон. Угу. Ми якось підрахували, ну, у нас насправді найбільший такий складний перехідний період з пасажирами, які у нас регулярні, але там раз на кілька днів, раз на тиждень приїжджають, які думають, що їм буде зручніше купувати кілька жетонів. Ми підрахували, що місяця от до зараз оцих уже поступового виведення жетонів, коли жетон був просто в звичайному продажі, да, там в звичайних об'ємах, близько 100 тисяч жетонів щомісяця люди губили. Ну, тобто, це те, що ви купили, оці собі там 2-3 жетони, один дали дитині погратися, один, ну, так, десь там так завалявся в одній кишені, взяли другу сумку там, чи в сумці і так далі. І ви приїхали і знову стали купувати жетони. Тому ми це бачимо, особливо, коли йде перехідний період, то там згадували, да, там міняють одні жетони на другі, ну, да, змінюється засіб оплати. Зелені, а потім на сірі, да. Ми це бачимо, скільки потім люди починають, там, кажемо людям, люди, жетонів не буде, да, тобто йде перехідний період, і будуть діяти і інший вид. Люди, у нас там були люди, які приносили сотні жетонів. Тобто вони їх навіщось купують, зберігають, а потім починають шукати і нести. І я впевнена, що будуть люди вже після того, як ми виведемо жетон зовсім, незважаючи на те, що це 2 роки вже ми про це говоримо, 2 роки, будуть люди, в яких залишаться залишки, і які скажуть, що вони ніколи про це не чули, і їм буде зручніше жити так, з жетоном. Так, я прекрасно розумію, тому, що це буде дискусійна якби ситуація, знову ж таки, м'яко висловлюю. Звичайно. Але якщо не будуть жетони мати місце, так це тільки так для колекції їх можна вдома тримати, хоч мішок, правда? Ну, насправді я бачила, куди ж ти їх туди? Я бачила оголошення на деяких рекламних сайтах, їх вже почали продавати по 30 гривень, а то й по 50, хоча вони ще є в продажі на станціях по 8. Не спішіть купувати або купіть собі в метрополітені по 8. Оператори бачили, як облизувалися, коли про ковбасу? Про ковбасу, так, облизувалися оператори. Лайфхак.
Жетони купляйте, потім да. перепродайте. Бігайте, як кажу, час. Ну це, звичайно, шановні, і, жарти власне, жартами. Да, до чого я вела, що набагато зручніше один раз поповнити картку, покласти її в гаманець, ну, чи, як хлопець говорив, платити мобільним телефоном, аніж ну, це потім вишукувати по своїх сумках ці жетони. Просто людям складно психологічно перелаштуватися, це справді таке питання. Так, пане Вікторе, що в нас з львівською брамою? Бачив таку відеозамальовку, що там відсотки на 90 все готово, тільки проблема в тому, і не один рік, що не можуть зробити вихід. Да, от вихід. Куди ж виходити з цього метро? Бо набудували все, що тільки можна було там накрутили, намутили. А з іншого боку, якщо це все готово, так вона там як ця станція? Просто стоїть і все? Ну, наболіли питання. Да, Львівська брама, вже це питання підіймається не один раз і не два. З точки зору метрополітену і будівництва підземної частини станції, угу. то практично на 80% о, бачите? Будівництво там закінчено і споруджено безпосередньо станцію. А ось що стосується виходу, це питання більш проблематичне, тому що вихід планувався на Львівську площу. І що стосується Львівської площі, то був підписаний інвестиційний договір з інвестором на розбудову або забудову на Львівській площі безпосередньо торгово-офісного центру. Цей договір на цей час є ще чинний, там декілька разів змінювалися інвестори по договору, але основна проблема в тому, що підписавши договір, до цього часу дещо змінилося законодавство, і відведення земельної ділянки на даний час повинно проводитись в конкурс, по конкурсу. Так. І для того, щоб далі інвестор міг це реалізувати, перше, треба вирішити питання про відведення земельної ділянки, а по-друге, ми маємо історичну частину місця, яка Софія Київська, яка займає певну частину Львівської площі і потребує дещо поглибленого вирішення питання щодо відведення земельної ділянки і будівництва. Ми є, як метрополітен, заручниками цієї ситуації, тому що існує інвестиційний договір, ми повинні в своїй частині його виконати, тобто розробити проєкт. Першу підземну частину повинен збудувати інвестор, ми примикаємо тільки з метрополітеном до цієї будівлі. І далі забезпечуємо технологічну частину, облаштування обладнання, ми вже далі роботу самого спуску до метрополітену. Я пам'ятаю одного колегу, який, до речі, з вересня на одному з телеканалів буде продовжувати свою програму, коли він робив рекламу 3G. І це так звучало, знаєте, щось неймовірне. Та, вже в Китаї 5G запустили. Зараз я дивлюся, да, я в 14-му бачив, що таке 4G. В Токіо це було мега неймовірно. Я бачу, що на станціях Київського метрополітену, читаю інформацію, у 20-му році буде 4G. Ми тут про 4G говоримо, а вже і розмови про 5G йдуть, да? Ну, а не. Тут бюрократія... Ні, я ж не з закидом, я просто до того веду, розуміємо. Що настільки оце все переплетено, що на 80% готова станція, а ви б знали, як ті люди хочуть да, виходу на цю станцію. Ви знаєте краще за мене. І я знаю, бо спілкуюсь. І тут от бачите, як воно. Тут йдемо вперед, а тут стоїмо і не рухаємося. От як це пояснити? Тут прогрес, а тут регрес. Ну, Прямо так, не регрес. Стоїмо і все. Власне, і про G теж можна поговорити в тому ж контексті, тому що в нас були інвестори, які і по Wi-Fi, та ж компанія, яка оголосила себе неплатоспроможною, Moskito Mobile, і зараз оголошує місто новий конкурс. Ну, але з хороших новин це те, що мобільні оператори вже визначили підрядника, який готовий будувати мережу 4G. З точки зору метрополітену ми готові надати всі технічні умови, які для цього потрібні. Бо ми розуміємо, що нашим пасажирам треба послуга. Да? Ви їздите, я їжджу, всі наші пасажири їздять з мобільними телефонами. І там по дорозі на роботу за 40 хвилин ти встигаєш вирішити всі питання, які до передачі тобі потрібні. Можу підготуватися. Однозначно. Їхати на роботу. І ми дуже сподіваємося, що там на рівні міста не буде якоїсь зупинки цього проекту, що він почне рухатися і пасажири отримують цю послугу. Оці от оператори, які запропонували свої послуги, ну я ж розумію, можна їх не називати, бо що ж ми тут будемо? Та їх не так багато. Продукт плейсмент робити, так? Продакт, ну їх просто не так багато, один, два, добре. Три і все. А вони так надійні взагалі? Я ж от чого веду? Я тобто одним користуюсь, Віктор Михайлович, другим, ви, можливо, третім. Ну, вони працюють в Україні.
Тому ми сподіваємося на надійність цього проєкту. Якщо щось зірветься, скажете, добре, так, мені по секрету. Звичайно. А я їх зроблю популярними на всю Україну. Домовились. Ми сподіваємося, що це надійні потужні. А чому я зроблю їх популярними на всю Україну? Тому що я розумію так, що ми маємо йти в Європу. У нас як в Конституції написано, правда? Ми ж куди йдемо? Туди, так? Да? А там це має бути. І там це має бути. І в Києві це має бути. Просто від, як ви сказали, да? Ви абсолютно правильно сказали, від надійності і від відповідальності в нас залежить 60% успіху. А далі вже тільки бажання. І політична воля, як модно зараз говорити. І послухаємо глядача. А, і 30% чи 20% – це ще й доступність і відкритість до людей. Що ми демонстрували, демонструємо і будемо демонструвати. Ось вам і приклад. Слухаємо нашого шановного глядача. Добрий вечір. Володимир Турбує. Кажіть. Добрий вечір, Володимир Турбує. Добрий вечір. Багато років назад у Київському метрополітені з чиєїсь подачі було в кожному вагоні встановлено по 3 монітора. І були демонтовані по 3 світильники. Це вже погано. А тепер замість цих демонтованих світильників, особливо на лінії станції Червоний Хутір і Серед, освітлення на 60-70%. У серпні місяці прошлого року звернувся декілька разів до на вашу гарячу лінію метрополітену. Ремонтують. І виходить, в кожному вагоні буває по 4, по 3. От. І ще плюс ті, які ми які демонтовані. Освітлення дуже мало. Гарне освітлення тільки в нових роковому складі Корюківського заводу. Ну так, там... Будь ласка, ну вже рік прийшов. Можна що зробити з освітлення? Так, зрозуміли. Прекрасне запитання з точки зору актуальності. Ну, в нових вагонах так. Там нормально і видно, і все... Як кажуть, очі не ламаєш. А в старих трапляється. Ну, давайте відверто скажу. Що можна з цим зробити? Пане Вікторе? Що стосується вагонів метрополітену, то випускаючи його на лінію будь-який вагон, ми розуміємо, що всі технічні характеристики, яким повинен відповідати вагон, в нього дотримані. Тобто тут питання і освітленості також дотримано. Ми, звичайно, хочемо, щоб освітленість була кращою, але є норматив, ми його дотримуємося однозначно. І безпосередньо ще є можливість, якщо це маємо нові вагони, мати кращу освітленість. Те, що стосується монтажу або демонтажу моніторів, то будь-які модернізації, будь-яка реконструкція або будь-які нововведення до вагонів, вони спочатку проходять рівень проєктування. Тобто на цьому етапі проєктна організація визначає можливість, необхідність, доцільність і умови переобладнання. І тільки після цього, коли ми розуміємо, що всі параметри, які необхідні для безпеки, дотримані, ми погоджуємо цю документацію з точки зору встановлення в тому числі моніторів. Тому якщо ми для себе бачимо, що якась частина світильників, наприклад, не світить, то це не значить, що це не відповідає нормативу освітленості. Це просто є певний відсоток в цьому випадку для технічної частини, яка має, скажімо так, резерв або запас для того, щоб могла працювати техніка там протягом... Пане Вікторе, я без усіляких закидів, просто правильно мене зрозумієте. Колись я пам'ятаю, спілкувався з одним з очільників, однією з очільниць Київводоканалу, і кажу, як у нас з водою? Ну, каже, вона безпечна з точки зору норм там і все. Я кажу, ну, вона не смачна, і пити просто не хочеться. Каже, да, може бути, але вона безпечна. Тобто ви розумієте, до чого я кажу? Розумію. Тобто воно-то по нормам, да, але воно ж не видно. Ну. От розуміючи це, для себе ми взяли взагалі генеральну лінію переходу від... нашого звичайного, як ми кажемо, освітлення на світлодіодне освітлення. Це правильно. Це в нас має пріоритет і у вагонах метрополітену, і на станціях метрополітену. Це енергозбереження, якість. Так, пані Зарі, зараз ви додасте. Дивіться, ми тут про Європу говоримо і абсолютно правильно це робимо, бо Київ – це столиця європейської держави. Як би в нас тут не виглядало це подекуди не так, але стояти нічого ж не буде. Треба йти, так. Да. Дорогою, як говорять, осіліть ідущі. І от про, власне, латвійський досвід єдиного електронного квитка, про це зараз ще поговоримо, для усіх видів транспорту і враження від Київського метрополітену поділилися з моїми колегами гості столиці. Давайте подивимося, послухаємо, далі продовжимо. Я из Латвии, из Риги, и метро там нет, потому что Латвия, она плоская, вот такая вот. И как-то кто-то думал сделать, но из-за особенностей рельефа
это просто не получится, поэтому нет такого. А транспортом там все пользуются карточками. Как мне показалось, это как-то по-древнему жетоны. Не чтобы какие-то карточки сделать, прислонил, идешь, и как-то там фиксируются поездки. А жетон это как-то по-советскому. Мы-то, прошу заметить, в 2019 году, как бы, какие жетоны. Прошу заметить. Такий активний дуже. Так, от така от позиція в людини. І знову ж таки, про єдиний квиток. Повертаючись до того, що я бачив ось буквально недавно, там єдиний він квиток. Він на метрополітени, на трамваї, на автобуси. Ну, от купив, а потім уже сам дивишся, куди тобі його, як кажуть, використати. Можливо, як в цьому якби, контексті справи йдуть, бо це було би точно зручно. Так, я все ж таки повернусь трошки до технічного стану. Mm-hmm. Один момент, який буде важливий нашим глядачам, особливо користувачам метрополітену. Техніка є технікою, і при такому пасажиропотоці можуть бути різні ситуації. Mm-hmm. І часто буває таке, що людина побачила, там відкрилася якась кришка. Одного разу пасажири відкрутили поручень, якісь там їхали молоді хлопці, ага. Щось там підтягувалися, відламали. Хтось вкрав вогнегасник, що в нас буває. І бувають такі випадки. Ну, тобто, багато людей, в кожного свої ідеї, як покращити метрополітен. Кожен... Це така ідея, вона, ну, як кажуть, нас... заслуговує на увагу. Абсолютно. Покращити метрополітен, вкрасти вогнегасник. Обладнали, да? Місця значить... для людей з інвалідністю, позрізали ремені, тому що комусь вони треба для рибацьких сумок більше, угу. ніж людям з інвалідністю для безпеки. Менше з тим, якщо ви бачите такі випадки, не пошкодуйте одну хвилину, натисніть кнопку зв'язку з машиністом і повідомте про цей випадок. Я дякую всім молодим людям, які пишуть нам в Фейсбук, да, там пишуть, зверніть увагу, там в такому вагоні, знову ж таки, да, там не спрацювала лампочка. Да. Це, ну, якби, супер, ми намагаємося одразу зв'язуватися з нашими диспетчерами, звертати на це увагу, але набагато швидше буде, якщо ви натиснете кнопку до машиніста і повідомите йому зараз про те, що відбувається якась ситуація. Чи там, не знаю, якийсь непорядок в вагоні, да, тобто якась серйозна ситуація, там, чи от хтось відкрутив поручень, чи хтось забрав вогнегасник, чи ще щось. В Європі, так як ви кажете, люди реагують одразу. Да? Ви не встигли запаркуватися на місце, вам не призначене, уже ваш сусід по парковці дзвонить і каже, тут хтось став не там, де треба. І нам треба призвичаюти, що це не здав когось, да? А це повідомив про те, що щось непорядок якийсь. Бо від цього залежить твоя безпека також. Ну і, власне, переходжу до єдиного квитка. Ми теж в Києві, київська влада бачить в перспективі теж єдиний квиток, яким ви зможете користуватися. На всіх станціях. Зараз уже смарт-картка продається і на 10 станціях метрополітену, і підключає ГІОЦ, який є оператором системи, такі сині бокси з продажу карток. Ну, власне, на це ще потрібен час. Я ж кажу, у нас досить непростий перехідний період, але ми сподіваємося, що поступово вже будуть ці інструменти, якими наші пасажири будуть користуватися, ну, якби в повній мірі їх передбачених можливостей. Пане Вікторе, часто на колії падають? Статистика каже, що приблизно 10 разів на рік. Ну, я просто знаю цю статистику, бо це моя тема. А струм іде оцією жовтою, да, рейкою, яка не видна. Не видна, звичайно, але вона ізольована з точки зору. А з точки зору безпеки, того, щоб, не дай Господь, впасти і піднятися, аж кортить стати на цю жовту рейку. Є якісь інформаційні такі речі, які пояснюють людям, це вже, звичайно, вже більше до вас. Так, да, це більше до мене. Що робити, а раптом що? Десь, ну, все буває, ми ж тут про молодь говоримо, про вогнегасники, як вони покращують, да, такими діями якість, да, і взагалі метрополітенівську життя-буття. От якісь інформаційні такі от. Дивіться, перше... Поради, можливо, так. Да. Перше правило для пасажира – не заходити за жовту лінію. Якщо ви його дотримуєтесь, то... ну, варіантів, що ви опинитесь на колії, майже немає. Навіть якщо там, вам стане погано, ви впадете в межах перону. Ми бачимо, які категорії опиняються в нас на коліях. Це люди, які запланували покінчити життя самогубством, на жаль.
І таких людей складно зупинити не тільки в метро, а й складно зупинити на інших об'єктах. Це мости зазвичай, залізниця, ну от такі якісь там, де людям здається, що це надійно, хоча це надійним не є. Друга категорія зараз, яка особливо така небезпечна, це молодь, підлітки, які знають, куди вони стрибають, знають, як звідти вибратися, і роблять це заради своїх роликів в Ютубі. Ризикуючи життям, ну, тобто, і абсолютно не думаючи там не про своїх батьків, друзів, виключно про підписників. Я наведу приклад одного руфера, дуже відомого лондонського, який постив фотографії фантастичні там з найвищих дахів. Там отут я вишу на одній руці, тут на одному пальці. Ну, зрозуміло, що при такому рівні ризику люди просили: давай, давай, ти зможеш там, не знаю, на нігтику мізинця повисити. Зрештою, цей хлопець зірвався і розбився. Розумієте, за півдня всі ці лайки, які писали, який ти вау, крутий, перетворилися на теорія Дарвіна в дії, ну, так, а що ти хотів, там і так далі. Ніякі лайки не варті вашого життя. І я би хотіла, щоб молодь якось це зрозуміла. Шановні, ну знову ж таки, давайте ми реально подивимося на речі. Ну, життя ж воно одне, да, воно ж єдине. Тому давайте так, якщо, от ви правильно сказали, якщо є така спрага, да, як кажуть, реалізуватися, є купа в нас в столиці різних речей, де можна піти, відірватися, отримати задоволення і все. Пане Вікторе, до вас запитання, підсумовуйте. Що в перспективі про будівництво метро йдеться і там і на Троєщину, і на Виноградар? Як в цьому контексті? Чи все йде, як планувалося? Прошу, будь ласка. Мало часу, але тим не менше. Ну, виходячи з того, що мало часу, перспективу ми вже бачимо зараз в дії. З 18-го року ми почали будувати метро на Виноградар. На цей час, на часі у нас будівництво двох станцій. Це станція Мостицька і станція Проспект Правди. Зараз це активне будівництво, закінчується підготовча фаза підготовчої роботи. І переходимо до фази будівництва безпосередньо вже самого метрополітену. Тому протягом 3 років, починаючи з 19-го року, мешканці Виноградар і гості столиці кияни побачать ще 2 станції київського метрополітену, які забезпечать їм додаткову доступність і мобільність до їх місць необхідних перебувань. Шановні, я дякую вам щиро за участь в вашій передачі. Ну, будемо, як кажу, тримати руку на пульсі, бо знову ж таки наголошу, метрополітен – це круто, метрополітен – це класно, це можна розрахувати, свій час. Ну і, не знаю, побачимо, як воно там далі все це буде виглядати. Хотілося б, щоб таких от деяких закидів там на вашу адресу було менше, але я так думаю, що це від вас залежить немало, що задля того, щоб їх було менше. Щиро дякую вам, пане Вікторе, щиро дякую вам, пані Наталя. Наталя Макогон, радниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен», Віктор Виговський, заступник головного інженера комунального підприємства «Київський метрополітен», були нашими гостями. Для вас цю програму провів ведучий Сергій Дейко, так само і наступну програму, яка розпочнеться о 21:30. Так само з задоволенням проведу я. Зараз ми перериваємося, робимо паузу на новини і далі продовжимо. Будьте з телеканалом «Київ».